дощ. Які ж ці краплі дивовижні, летять із неба, мов зоря. Це тільки тут, в моїй вітчизні, дощу неписана краса. Стікає цівка кольорова по шибці, що фіксує мить. Співає тиша вечорова, в душі мелодія звучить. Ми йдемо, друже, нашим містом, а з неба сіється роса. Немов рожеві аметисти нам сиплють тихі небеса. А ми збираємо з дощу квіти, хай фіолетами цвітуть. Любити вміємо і радіти, і в цьому є найвища суть.